очільник Пентагону, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін вчора у Брюсселі у ході зустрічі в форматі Рамштайну, контактної групи із оборонної підтримки України, вже також назвав втрати росіян за останній час загальні, сумарні, орієнтуючись на дані американської розвідки, на дані Пентагону. Ллойд Остін озвучив і загальне число втрат якраз російської піхоти, взагалі солдат і офіцерів живої сили в ході повномасштабного вторгнення росіян, а також скільки росіяни втратили танків та іншої бронетехніки від осені минулого року в ході їхнього великого наступу. Послухаймо пряму мову Ллойда Остіна. Від початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року щонайменше 350 тисяч російських військових було вбито і поранено. Сили оборони України потопили, знищили і пошкодили 24 російські кораблі у Чорному морі. Від вересня минулого року, коли Кремль почав свій новий наступ, Росія втратила більше 2600 одиниць бойової техніки на полі бою в Україні. Отже, бачимо, що 350 тисяч, саме таке число називає Ллойд Остін, якраз числа ліквідованих і поранених. Це незворотні втрати, тобто важко поранені, ті, хто не повертається потім на поле бою і вбиті. Сумарно 350 тисяч за час, власне, Великої війни від лютого 22-го року. Власне, якщо зіставляти там з даними нашого Генштабу, то у нас вже поза 500 000 сумарні втрати росіян. Американські втрати теж, скажімо так, сумарно, чи американські дані про російські втрати, скажімо так правильніше сказати, вони теж доволі вражаючі. 350 тисяч, американці рахують дуже скрупульозно, завжди має бути чітке підтвердження, документальне того, що дійсно зазнали втрат ті чи інші російські підрозділи. Отже, крім того, ми маємо дані по потоплених кораблях від Ллойда Остіна, 24 кораблі, ракетні катери і так далі, судна російського Чорноморського флоту пішли на дно, бо були суттєво пошкоджені в ході українських атак, і це, звичайно, просто така колосальна зміна. Якщо ми говоримо якраз про Чорне море і про домінування, якого вже немає так у росіян якраз у цій акваторії, і 2600 якраз одиниць бронетехніки, танків, бронемашин, які були ліквідовані, які були знищені від вересня минулого року в ході великого російського наступу, який почався на Донеччині, пробували його росіяни розгорнути на Харківщині, не дуже вдалося. Тобто втрати росіян справді колосальні. Задумуються вже над цими втратами все частіше і пересічні росіяни. От із Білгорода у нас з'явилися кадри кладовища, де свіжі могили буквально з'явилися. Це просто неподалік Харківщини, Білгород, де, очевидно, якраз відбувається захоронення тих, хто пробував наступати на Вовчанськ, на Харків, на Липці, але не дійшли, що називається. І, власне кажучи, ми тут бачимо численні могили, вкриті вінками. Можемо послухати це відео із коротким коментарем автора, який там перебував і вголос міркував над тим, чи потрібна Росії така війна. Це Белгород. И мобилизованные, и взрослые ребята здесь похоронены. И молодые, военный вертолет летит. Все серйозно. Це дуже серйозно для росіян, і дійсно питання в тому, наскільки далі Путін готовий спалювати всі ці резерви, ресурси, тому що зараз фактично втрати росіян справді вийшли на піковий показник, і в цій думці сходяться не тільки там українські аналітики, але і західні, і британська розвідка, американська. От за минулий місяць росіяни понад 30 тисяч вбитими і пораненими втратили в ході боїв і на Харківщині, і на Донеччині, і на інших відрізках фронту. А ще на фронті гинуть не тільки безпосередньо ті, хто зі зброєю в руках воює проти України, а ті, хто воює проти нас з мікрофоном і камерою. От російські пропагандисти вже декілька інцидентів за останні дні, фактично, їхніх поранень, там ліквідації і так далі. І от новий такий випадок стався в Горлівці, де ліквідувати вдалося оператора телеканалу НТВ Валерія Кожина. Про це повідомили
його, якщо можна так сказати, колеги, так, інші російські пропагандисти з цього телеканалу, от опублікували такий некролог у себе у телеграм-каналі. Російські пропагандисти кажуть, що загинув цей кожен, якраз був важко поранений в Горлівці в ході, очевидно, якогось обстрілу. Намагався він висвітлювати бойові дії. І кажуть, що раніше працював і в багатьох інших гарячих точках в Сирії, на території Донецької і Луганської областей, так званих республік, як росіяни це називають. Тобто в численні такі регулярні відрядження, командіровки, як росіяни пишуть, їздив, по декілька місяців пропадав на фронтах у тих країнах, де Росія веде загарбницькі свої війни, ну і в Україні, очевидно, найчастіше. Навіть нагороджений був різноманітними медалями за відвагу, заслуги перед Отечеством і так далі. Ну, от закінчився цей безславний шлях, і по ньому прилетіло влучно, не вижив він після поранень. Нагадаю, що раніше ще один російський оператор, власне, підірвався на міні протипіхотній, і це, власне, теж навіть було зафіксовано на камеру в їхньому сюжеті. Це кількома днями раніше сталося на іншому відрізку фронту. Він, здається, вижив, перебуває в лікарні. Сподіваємося, що повернутися до цієї своєї діяльності пропагандистської більше ніколи не зможе. Ну, такі новини стосовно втрат ворога якраз на фронтах. Справді, росіяни втрачають дуже багато людей. І от вчора було так доволі достатньо заяв у НАТО, у Брюсселі стосовно якраз як і втрат росіян, наприклад, на Харківщині. І вперше пролунали цифри конкретні, що росіяни втратили у людському ресурсі за той час, коли вони намагалися поновити свій наступ на Харківщині. І от вчора на умовах анонімності посадовець НАТО у Брюсселі коментував це питання для журналістів. І от заявив, що дійсно російські війська понесли просто величезні втрати на Харківщині. От за його словами, лише в травні Росія втрачала приблизно по 1000 військових загиблими щодня. Тобто оті от могили, які ми з вами ще не бачили на Білгородщині, цілком ймовірно, що якраз туди привозили у тих мобілізованих із Харківщини, які щодня втрачала Росія нагадаю, у тисяча людей щодня для того, аби поновити наступ на Харківщині. От зацитую цього посадовця, каже, що я також додам, що здобутки в Харківській області, схоже, дісталися Росії досить дорогою ціною. Росія зазнавала втрат майже по 1000 осіб на день у травні, що є досить астрономічною цифрою. І от говорячи загалом про ситуацію на Харківщині, окрім втрат російських, каже представник НАТО, що Росія так не змогла створити ту буферну зону, про яку заявляв, власне, Путін. І от фронт зараз в цьому регіоні стабілізувався, а підконтрольні російські території є фрагментованими. Таким чином, каже посадовець, в кінцевому підсумку перемоги Росії на цьому напрямку будуть обмеженими. І от заради оцих обмежених перемог росіяни втрачали по 1000 людей щодня. Якщо ми говоримо, наприклад, про травень, то це близько 30 тисяч людей для того, аби тільки спробувати поновити наступ на Харківщині, які от щодня потім в трунах поверталися десь, в тому числі в Білоруську область. А росіяни не шкодують ні грошей, ні людей, ні зброї для того, аби продовжувати цю криваву війну. І от знову ж таки цей ж посадовець говорив і про те, як Росії вдається поновлювати оці втрати, попри те, що вони шалені, і вона несе їх щодня. Все ще у Російської Федерації є ресурси для того, аби поновлювати як і людський ресурс, так і, власне, зброю, боєприпаси і таке інше. І от він заявив, що наразі, на думку НАТО, Росія зберігає кількісну перевагу над Україною як у боєприпасах, так в особовому складі, так і в техніці. І от в Росії є можливості приблизно щомісяця набирати до 30 тисяч нових військовослужбовців. Якщо так не складна математика, якщо порахувати, що росіяни втратили за місяць оцих 30 тисяч людей, якщо рахувати по Харківщині, лише по Харківщині, так, а втрачають вони по всій лінії фронту, тут приблизно от цих 30 тисяч людей, це таке доволі невелике, доволі таке велике місто. Одне велике місто росіяни втратили, і от вони можуть оце одне велике місто в кількісному складі людей набрати собі приблизно за місяць. Отак от зараз це працює в росіян. Кажуть, що вони набирають близько 30 тисяч нових військовослужбовців щомісяця, тому вони, ймовірно, зможуть продовжувати покривати свої величезні втрати. Водночас цей ж посадовець додав, що наразі окупаційним військам все ще вистачає боєприпасів і маневрених підрозділів, необхідних для успішного проведення, не вистачає для проведення великих наступальних операцій. Тобто росіяни можуть рухатися, можуть пробувати атакувати, але для якихось масштабних великих операцій ресурсів все ж таки недостатньо. І російське командування
командування зараз намагається організувати і підтримувати моральний дух. Ну, ми бачили щойно, як російське командування намагається підтримувати моральний дух оцими, зокрема, могилами масовими на Білгородщині, куди повертають росіян, які, зокрема, наприклад, не могли втриматися на Харківщині. Тож бачимо, що попри те, що росіяни постійно атакують, їхні втрати дійсно величезні, як в особовому складі, так і у зброї, в боєприпасах і всьому іншому, все ще росіяни можуть поновлювати ці втрати. Путін не шкодує людей і от може набирати щомісяця, нагадаю, близько 30 тисяч новобранців, які, як то кажуть, із задоволенням чи без задоволення, але йдуть під наказом до бригад і от штурмують українські міста.